Лише за втручання небайдужих мешканців, які зателефонували до міськради у ніч на 20 жовтня, за допомоги десятка пожежних машин вдалося більш-менш локалізувати вогнище, яке тліло і наповнювало атмосферу їдким димом іще з 3 жовтня. Парадокс, але подібне мало місце практично на території ботанічного саду Національного університету, на межі якого і прилеглої балки, невідомо з яких причин і чи його дозволу утворилося гарних розмірів сміттєзвалище, яке і стало осередком, де сталося загоряння. На жаль, людей, які безпосередньо відповідають за техніку пожежної безпеки на своїй території, подібне питання увесь цей час не цікавило. Все это переросло в очень серьезную экологическую катастрофу, которая охватила практически центр города. То есть все прилежащие здесь районы, мусор этот горит, запах и вот эта вонь, извините, так сказать, распространяется на окружающие жилые дома, от этого страдают люди. Мало того, так сказать, по нашим сведениям, как стало известно, этот пожар можно было прекратить в самом начале, но руководство, так сказать, этого учреждения почему-то проигнорировало эти сигналы, которые непосредственно давали работники, и пожарные машины и службы МЧС были вызваны, к сожалению, только вот сегодня.